вода скрізь. Воно як їдеш, чайки проїдеш, лодки звуть, чайки, то проїдеш. А вода скрізь була, скрізь вода. Стали копати, вручною копали цю дорогу. Це от безліжа, 7 кілометрів сюди до школи, її копали вручною. Сюди до школи вертольотом привозили продукти. От такі у мене лодка була. 15 чоловік, один я в її. Скільки чоловік? 19. 19? Здесь лодка, вот конечно, то тут на край этой гребень дороги. Мотора тут вниз почепив, де не можна, де мілко, то веслом тут пихаєш, поки на глибшу воду виїхати. Їздили у Старомлиння рікою, у спору, на рибалку, везде, куда надо. Вот где карьеры выкопали, о, это там як осушали вони. А. І той заріс. Ну, дай ми вже заростаємо.